Власники автомобілів із газобалонним обладнанням зараз мають усі підстави для того, щоб радіти. Адже ціна газу зараз на українських АЗС впала до 11, а часом 10 гривень за літр. А ми пам'ятаємо, що восени вона сягала 15-16 гривень за літр. То що сталося зараз і як довго це триватиме? Запитаємо у спеціалістів. Ціни на автомобільний газ, як і на будь-яке пальне, падають щозими, бо водії менше їздять. Проте цього разу динаміка здешевлення вражає, каже керівник департаменту маркетингу мережі БРСМ Олександр Мельничук. Ми бачимо, що з початку січня по сьогоднішній день ціна, вартість газу на стелах мережах АЗС знизилася майже на 20%. Подекуди це призводить до справжніх цінових війн. На кшталт ситуація в Житомирі, там, де зараз йде війна між мережею «Приват» і місцевими дрібними мережами. І вони там воюють ціною. У них немає програм лояльності, у них немає ніяких знижок, і вони воюють ціною на стелі. І навіть «Приват» був змушений поставити ціну там 9,60, а конкуренти поставили там 9,59. У газотрейдинговій компанії GT Group нарікають, що за таких цін трейдери працюють собі у збиток. Приблизна середня вартість імпортного скрапленого газу близько 8 гривень на літрі. Також ми беремо, зазвичай з мережі рахують, що 1,5-2 гривні – це є експлуатаційні витрати та програми лояльності. Тобто можемо розуміти, що економічно обґрунтована ціна на скраплений газ наразі – це 10 гривень 50 копійок. У консалтинговій групі А95 стверджують, що такого різкого падіння ринок не бачив давно. З 10 січня до 7 лютого таке достатньо тривале падіння. 10 січня всі прокинулися і почався рух. До цього все більш-менш було на такому ж рівні. Це якийсь обвал просто. Так, саме так. Більшість трейдерів сьогодні працюють на межі рентабельності. У середньому по країні, за даними А95, ціни на АЗС з 7 січня до 10 лютого впали з 13 до 11 гривень і нижче. Але з урахуванням знижок і програм лояльності вартість газу може бути ще нижчою, що, звісно, подобається споживачам. Вигоду від використання газу дуже просто можна проілюструвати ось на цьому автомобілі, який разом із газобалонним обладнанням коштує 2,5 тисячі доларів. Якщо їздити на газі, то економія складе 85 копійок на літр. А це значить, що ГБО можна купити за 15 тисяч кілометрів, а усю машину – за 70. Падіння вартості триватиме і далі. До лютого є надія, що ринок вирівняється, збалансується, і ми вийдемо на обґрунтовану ціну. Наразі середня ціна – 11 гривень. Гадаю, що 12-12 копійками – це те, що має бути на стелі. Якщо ж хтось хоче продовжити собі задоволення їздити на дешевому газі і далі, то можна купити талони за низькою ціною. Однак заправники попереджають, що робити це треба не зараз, а наприкінці місяця, коли ринок автогазу сягне свого дна.